З пластикових кришечок протези не роблять, але з продажу відсортованого пластику можна заробити гроші, які підуть на закупівлю протезів для наших захисників. Екологи запевняють, що чим більше пластику ми зберемо, тим більше грошей заробимо на допомогу ветеранам. Сортувати важливо не лише кришечки, а й пластикові пляшки, бо вони на ринку збуту дорожчі. Ольга Малиновська розповіла, куди ж все-таки потрібно здавати пластикові кришечки і що з ними будуть робити. Необхідно здавати на пункти прийому вторсировини, але потрібно розуміти, що кришки треба здавати разом з пляшками, тому що пляшки теж коштують гроші. Це два різних матеріали, з яких виробляють різні предмети. Ну, для того, щоб зрозуміти, чи виготовляють протези з кришечок, треба подивитися на сам протез. Фотографії і відео з ними дуже багато в інтернеті, тому кожний, хто думав, що протези виготовляють з пластику, то він мав би подивитися, перевірити цю інформацію. Насправді, якісь, можливо, деталі переробляють, роблять для протезів, але є таке але, що пластик, який, наприклад, кольору синій, зелений, червоний, коли він змішується під час переробки, він ніколи не може бути біжевого кольору. Не може бути жовтого кольору, він може бути тільки сірого, темно-сірого або коричневого. Тому, можливо, якісь деталі з нього і роблять. Але цей матеріал дуже необхідний, це поліетилен. І з нього виготовляють труби, виготовляють миски, ванночки, дуже багато всього, що ми використовуємо в побуті. Для техніки різні речі виготовляють, він повинен перероблятися. Одна кришечка важить 2 грами. Тобто на кілограм потрібно зібрати 500 кришечок. І 1 кілограм на наших пунктах екосервісу коштує 5 гривень. А ПЕТ-пляшка ціла, кілограм, коштує 6 гривень. Отже, якщо ми викидаємо 500 пляшок заради того, щоб зібрати 500 кришечок, то ці 500 пляшок важать 15 кілограм. Якщо ми перемножимо на 6 гривень, це 90 гривень. То де логіка? Щоб зібрати 5 гривень, ми 90 викидаємо грам. Ми пропонуємо до цього підходити екосвідомо і спресовувати пляшку, видувати з неї повітря і здавати її на переробку.